Ми прийняли постанову, якою забороняється пересуватись по вулицях більше ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. У зв'язку із стрімким зростанням кількості інфікованих, уряд ввів нові обмеження для українців. Відтепер звичні для нас прогулянки у скверах та пробіжки у парках заборонені. А в громадських місцях ви зобов'язані одягати маски та респіратори. Ви можете маску не одягати в себе на балконі, але коли ви на вулиці, от поруч вас пройшла людина, ви не знаєте, хвора вона чи здорова, вона б чихнула, і на 5 метрів вже міг теоретично коронавірус рознестися. Більше 15 тисяч закарпатців перебувають на самоізоляції, втім далеко не всі її дотримуються. За минулу добу найбільше всього випадків підтверджено в Закарпатській області – 23 випадки, в Чернівецькій області – 28 випадків і в місті Києві – 20 випадків. Статистика дуже стрімко зростає. Вона зростає, хто розуміє математичні терміни, експоненціально. Тобто, якщо навіть 3 березня в нас один був випадок на Україні взагалі, зараз у нас їх 942. Розумієте, в понеділок уже їх там буде, напевно, 1100. Я так думаю. І це вже підтверджені випадки, а є багато таких випадків, котрі ще не підтверджені. У селах ситуація спокійніша, всі амбулаторії забезпечені захисними костюмами та масками. Консультації надають у телефонному режимі. Стараємося всі по можливості працювати з людьми дистанційно. Це як і по телефону, так і по електронній пошті, по скайпу. Ті, що на самоізоляції, із-за кордону, що прибули, тим ми кажемо, щоб лишалися вдома, щоб не йшли, якщо у них температура, до нас. Ми з ними рішаємо всі питання по телефону або на місці там вдома у хворого. Сам обласний центр до посилення обмежень жив, як і завжди. Дітлахи граються на дитмайданчиках. Вулицями гуляють групи людей без засобів особистого захисту. Якщо на даний час я сама, от я вважаю, що потрібно дихати повітрям. Мені ніхто не заважає, я нікому не заважаю. Оце моя думка. А вже від 6 квітня за такі дії вас можуть оштрафувати і на 17, і більше тисяч гривень. Зокрема, уряд заборонив пересуватися групою більш ніж дві особи, крім супроводження дітей та службових випадків, перебувати у громадських місцях без маски та респіратора, відвідувати парки, сквери, лісопаркові та прибережні зони, виходити на пробіжку у парку, перебувати на вулиці без документів, які посвідчують особу, перебувати у громадських місцях особам до 14 років без супроводу батьків. Оскільки загроза поширення коронавірусу за 3 тижні нікуди не зникне, обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Для старших людей, студентів та школярів карантин буде продовжений. Люди, які повернулися з-за кордону, обов'язково мають пройти 14-денну обсервацію. Якщо ситуація покращиться, то наприкінці квітня уряд поетапно послаблюватиме карантин.